На Хмельниччині, як і в різних куточках України, триває широкомасштабна кампанія з декомунізації. За даними Українського інституту національної пам'яті, минулого року в області змінили назви майже 2000 топонімів, демонтували 104 пам'ятники і пам'ятні знаки, 64 з яких – Леніну. Коли ми говоримо, і це питання досить резонансне, про декомунізацію вулиць, про інші назви, то безперечно потрібно робити, по-перше, змінювати одразу, після рішення міської ради, вже після того, як підписане це рішення міським головою, а по-друге, змінювати на красиві таблички. Декомунізація впритул підійшла і до так званих червоних дат у календарі. Планують скасувати вихідні 1 і 2 травня, а ще у Міжнародний жіночий день. Звісно, відзначати 8 березня ніхто не заборонятиме. 9 травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні – залишиться державним святом, але не вихідним. Натомість вихідними стануть 8 травня – День пам'яті та примирення, як у всій Європі, та 9 березня – Шевченків день. Такі нововведення краяни сприйняли неоднозначно. Я думаю, що не варто, бо люди вже стільки часу святкували, думаю, що хочуть святкувати це свято. Їм буде дуже тяжко відмовитися від цього свята. Думаю, що люди не підтримують відмову і будуть надалі святкувати. Свято завжди потрібно святкувати. 9 травня – це День перемоги. Наші діди, батьки, то знаєте, якось так, може, в молодежі, там, ну, День перемоги, знаєте, ще треба поважати людей, які нам будували таке життя. А 8 березня, ну, це повага до жінок, бо один день жінкам дається, що вона хазяйка, що всі починені жінки. Свято 8 березня може бути, а 1 травня, я думаю, що це не обов'язково. 8 березня, в принципі, свято жінок, а 9 травня, ну, як наші старше покоління, скажімо так, боролись за нашу свободу, за незалежність, тобто треба пам'ятати, рахую. 8 березня – це міжнародне свято, це міжнародний жіночий день, який був започаткований у Сполучених Штатах Америки. 9 травня – це в першу чергу перемога українського народу над фашизмом, тому що я ставлюся негативно до цього. Я вважаю, що що варто святкувати, ну, тому що це така позитивна річ і це нікому не шкодить. І при чому тут декомунізація до таких от свят, як 1 травня і так далі. Я, наприклад, за те, щоб ці свята залишилися. Проте чимало експертів впевнені, такі зміни допоможуть розірвати пута залежності від радянського минулого. Подіями, які вже тривають третій рік на сході України і через які гинуть наші найкращі, безперечно, співгромадяни, через те потрібно змінювати, відриватися від того, що навіть, можливо, нам і рідне, і дороге, і близьке, як, наприклад, свято 8 березня, до якого звикли жінки, тому що їх вітають. Замінювати це іншими святами. Я б залишила, безперечно, 1 травня, тому що в багатьох країнах світу воно залишається як день солідарності трудящих. І є, до речі, вихідним днем дуже в багатьох країнах Європи і світу. Не через радянське минуле, не через соціалістичне минуле. Наталя Сідова, Тетяна Присикар, Дарина Денисенко та Віктор Кривий для інформаційного випуску.